Тротуаром по вулиці Артема в Димитрові ось уже кілька днів тече питна вода. А газон між будинками та автомагістраллю став схожим на болотисту місцевість. Місцеві жителі розповідають, у п'ятницю ввечері, коли, власне, стався порив, тут було ще більш волого. Відразу про аварію сповістили комунальні служби. В суботу приїхали, посмотрели і в'їхали. Представитель вже городоканалу. І зараз, навіть як прутом стоїть, повністю затоплений все. По асфальту повністю асфальт затоплений, біжить, тому що на монтажа повністю біжить вода. Це три дні нікому нічого не треба було, чотири навіть виходить. Аварія на водомережі завдає чимало незручностей місцевим мешканцям, які жартують, що в новоутвореній річці вже можна ловити рибу та використовувати її для вирішення побутових проблем. На дорожку витягнемо корибу і стирати. А що я роблю? Вода ж зря портиться, зря уходить. Ну, чиста вода питьова. Люди розповідають, що пориви водомереж на їх вулиці та сусідніх – явище регулярне. І обурюються, що сюди не поспішають заміною труб, як це роблять в інших частинах міста. Тут кілька разів вони вже працювали. По-перше, тут спаяні труби, і на кожному стикі тече. От прориває через 9 метрів, далі проривають і далі. Ну, як-то раніше не було таких проблем, вони вовремя приїжджали, все робили. А цей раз от уже 4 дні нічого не робили. Це скільки води вибіжало, жалко. Сьогодні працівники Димитровського міськводоканалу цілий день пораються на цій ділянці. Керівництво запевняє, що збитки через такий великий витік води понесе в першу чергу підприємство, адже практично у всіх споживачів є лічильники. Затримку з ліквідацією аварії пояснюють тим, що по Артема за ці 4 дні сталося відразу 2 пориви на відстані 10 метрів. Заважає вирішенню проблеми і брак матеріалів. Первый порыв случился это в субботу, в принципе, ну, по аварийной бригада была поднята и порыв устранили. Вот. Вчера вечером опять это случилось, вот, но уже дальше. Ясно, понятно, что водопроводы 60-х годов на сегодняшний день они требуют только капитальных работ. Поэтому на сегодняшний день порыв будет устранен, вот, ну а на перспективу будет решение вопроса по программе 50 на 50 по замене водопроводной магистрали. По вулиці Артема треба замінити близько 500 метрів водогону. Сьогодні ж міськводоканал може виділити лише 30 метрів пластикової труби, яка піде на заміну локальних ділянок.